До 10 людей зросла чисельність загиблих у Вільнянську. Серед них троє дітей, повідомляють в офісі Генпрокурора України. Нагадаємо, 17 листопада о 3-й годині ворог поцілив по Вільнянську. Внаслідок обстрілу зруйновано двоповерховий житловий будинок, в якому проживало кілька родин. Аварійно-рятувальні роботи станом на 15-ту годину завершились, повідомляють рятувальники. Їхня доля відома, ви опізнали когось? Їх чоловіка, да, немає. Далі їх ще остальних не знайшли. Щось не знайшли. Десь під завалами. Це ваші колеги, ви кажете, так? Да? А вже цієї ночі ворог атакував ракетами С-300 село Зарічне. Внаслідок влучання понівечено будинок культури. Пошкоджений фасад, поряд утворилась величезна воронка від снаряда. Поранених та загиблих немає. Окрім цього, впродовж минулої доби окупанти не припиняли гатити по позиціях наших військових та мирному населенню. Правоохоронці зафіксували з півдесятка повідомлень про руйнацію будинків та квартир, а також об'єктів інфраструктури у 9 населених пунктах. На Пологівщині під вогонь загарбників потрапили домівки мирних жителів. У більшості пошкоджені дахи та вікна. Ворожий обстріл також понівечив оселі мешканців Степногірська та села Лук'янівське. Ворог здійснював обстріли на запорізькому напрямку зі всього спектру артилерії, по районах населених пунктів Гуляйпільське, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне, Новоандріївка, Новомиколаївка, Ольгівське і Павлівка Запорізької області. Натомість українські захисники продовжують нищити загарбників. Воїни Пологівського батальйону Запорізької окремої бригади територіальної оборони успішно ліквідовують окупантів та їхню техніку. А також пильнують небо та цілодобово здійснюють аеророзвідку. А бійці окремого батальйону територіальної оборони у Запоріжжі продовжують філігранно бити по позиціях російських військових та тримати оборону рубежів. Готово. Готово. Вистріли.